У нас тут рядом овраг є, ми зараз тебе розстріляємо. Мене розстрілювати обіцяли 5 разів. Останній раз найбільш реалістично, тому що ми стояли, з-під шапки було видно лід, і по льоду були такі струмочки крові. Бачив, убитий чоловік був потім вже коло цього вагончика, був Тростянецький, з Бобрика був один. Задницю прострілили, 3 ребра поломані було, голова пробита була. І десь близько 3-3,5 годин нас везли ще звідси, як я розумію, на територію вже Росії. І після цього офіцер наказав 3 іншим вже військовослужбовцям, які знаходилися поруч, розстріляти цього водія. Ми на Сумщині. Це привокзальна площа міста Тростянець. Саме Охтирська громада, місто і ті села, які знаходяться навколо, постраждали під час окупації найбільше від рук російських окупантів, тому що тут знаходилися основні штаби російських військ у області, і російські військові та представники ФСБ постійно затримували і катували тут громадян. Ця площа не просто виглядає зовні ось так, вона зруйнована війною. Насправді на ній відбувалися жахливі речі. Тут росіяни розстріляли людей. Також у приміщенні вокзала росіяни облаштували катівню. Зараз прокуратура вже встановила і навіть засудила декілька окупантів і продовжує слідство щодо тих подій, які відбувалися, коли росіяни отаборились тут, на Сумщині. Ми сьогодні розкажемо вам і про ті випадки, які вже розслідувані, і про ті, де ще правосуддя має бути встановлене. Військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації вчинялися вбивства цивільних осіб, цивільного населення, які також відбувалися і на території цієї вокзальної площі, і прилеглих вулиць до цієї території. Зокрема, це розстріл автомобіля з цивільними особами. Там 4 потерпілих, один з яких загинув. Також на прилеглій вулиці також було знайдено тіло цивільного громадянина, який був вбитий пострілом в голову. Наразі також встановлюються особи, причетні до вчинення цих кримінальних правопорушень. Встановлено повний склад військового підрозділу, який дислокувався у місті Тростянець. Ми знаємо їхні прізвища, імена і по батькові. Повний склад полку одного з підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Фактично там, де вони знаходились, там вони і вчиняли воєнні злочини, а постійними місцями дислокації їхніх військ, як ми розуміємо, це були саме місто Тростянець, прилеглі села, такі як село Боромля, в 14 кілометрів від міста Тростянець. І також інші населені пункти по напрямкам руху військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Окупація почалася перші дні війни. Зразу першого дня, вже в 11 годині ранку, кордон 30 кілометрів, приїхали вже війська. Я в сільській раді був, вже вони їхали 10:30, танки йшли, БМП. Але настояща окупація почалась 8 березня 22-го року, тоді, коли зайшли ДНРівці, окупували повністю їхні роти, клуби, в школі. В цілому Боромлі знаходилось до 1000 чоловік ДНР. Разом з ними зайшли і російські війська. І потім цей же день вони мені сказали, що в тебе лежить людина убита у центрі села. А я зранку був, нікого не було. І тому я прийшов, дійсно, подивився, вона була вбита з автомата, в спину пострілами. Якраз в цьому місці. І в той же вечір ми знали, що вона загинула із станції Боромлі, Свята Кириченко. Потім я вже знав, що вона десь в районі Сироватки її вбили. Хлопець з нею їхав в машині, з машини їх викинули тут. Її викинули, а машину забрали. Я тільки міг її там відправити на станцію Боромлі, щоб поховали. У кримінальному провадженні, яке розслідується наразі слідчими поліції за фактом умисного вбивства цивільної особи, жіночки, військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації.
І наразі в рамках указаного кримінального провадження ми вийшли на особу, яка вчинила, в принципі, інший злочин. Тобто, березня 22-го року двоє цивільних осіб, чоловік та жінка, вони їхали на автомобілі з міста Суми до селища Боромля. За селищем Верхня Сироватка по шляху їх руху автомобіль зупинився, водій зупинився на блокпосту, який облаштували військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. І біля нього була купа військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Водій, оскільки розумів, що зробив висновок, що потрібно зупинитися і пред'явити документи. Що він зробив? Водій вийшов з автомобіля, і поки він показував документи військовослужбовцю, один з військовослужбовців Росії, який знаходився на БТРі, просто вистрілив в напрямку автомобіля, в якому знаходилась жінка на передньому пасажирському сидінні. Жінка зазнала вогнепальних поранень, від яких одразу померла. Автомобіль був цивільний, не мав якихось там відміток про те, що він належить там Збройним силам України або силам територіальної оборони, тобто це був повністю цивільний автомобіль. Після скоєного присутні військовослужбовці Росії відреагували на це спокійно, тобто вдали, що нібито нічого не відбулося. А навпаки сказали водієві, що оскільки він рухається до селища Боромля, щоб він забрав з собою ще 3 військових Збройних сил Росії і відвіз їх в це селище. Указані військовослужбовці сіли на заднє сидіння. Для того, щоб водій їх не бачив, вони зірвали внутрішнє дзеркало заднього виду з автомобіля і наказали йому їхати в селище Боромля. В селищі Боромля вони зупинилися на вимогу офіцера Збройних сил Російської Федерації, який зараз ідентифікований вже нами. З цього ми робимо висновок, що, скоріш за все, ці військовослужбовці могли належати до якогось одного підрозділу, оскільки військовослужбовці, які їхали в автомобілі, яких везли, вони по розповіді водія, вони нібито були знайомі з офіцером. Після цього ці військовослужбовці, які їхали до селища Боромля, покинули автомобіль. У свою чергу водій вирішив цю ситуацію розказати офіцеру про той випадок, який трапився, і про те, що по суті, військові Росії вбили цивільну жінку. На оказане офіцер відреагував абсолютно спокійно, без жодних емоцій, запропонував водієві тіло похоронити в найближчій ямі від вибуху снаряду. Водій відмовився це робити, оскільки сказав, що це неприйнятно так ховати людей в Україні. І після цього офіцер наказав 3 іншим вже військовослужбовцям, які знаходилися поруч, розстріляти цього водія. Тобто спочатку прострелити йому ноги, коліна, а потім взагалі розстріляти. І це не було зроблено лише тому, що хтось з інших військових сказав про те, що потрібно їхати. Тобто, по суті, як ото кажуть, доля случая. Ці військові забрали автомобіль у цивільної особи, і поки вони збиралися їхати, водій встиг сховатися в будівлі зруйнованій і перечекав. Наразі офіцеру цьому, він ідентифікований, це військовослужбовець 147-го артилерійського полку, він командир батареї «Ураган», йому повідомлено про підозру, і наразі досудове розслідування перебуває на стадії завершення. Планується у найближчий час скерувати до суду обвинувальний акт. Розслідування обставин вбивства жінки продовжується. По крайній мірі, ми йдемо по шляху, що є командна відповідальність. Якщо ми встановимо офіцера, який відповідав за дії підлеглих, то йти таким шляхом. Трошки прибрали центр вже, і тут ще багато всього такого. А тоді ж тут все було, тут впали 2 авіабомби, і все розбило повністю. 5 березня.
перед їхнім приходом. Я думаю, спеціально вони все робили, щоб не лякати людей, тому що військових не було. І ці бомби і в школу розбили, багато не робили. Комунальну службу знищили. Треб'я удари по селу були. Ну, що було, то було. Вже трошки гупталися, все доробили, все більш-менш. Ще то є, що робити, ну. Нічого, після перемоги все зроблено. Вже є вироки у 4 кримінальних провадженнях про воєнні злочини, вчинені як на території міста Тростянець, так і на території Сумської області. Зокрема, можу сказати про кримінальне провадження за фактом обстрілу Тростянецької міської лікарні з танкової гармати, вчинений 18 березня 2022 року військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації, а саме екіпажу танку Т-72Б3, що заборонено Женевськими конвенціями та міжнародним гуманітарним правом. 18 березня військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації без будь-яких причин і підстав для застосування танку і танкової гармати здійснили обстріл Тростянецької міської лікарні, внаслідок чого було пошкоджена будівля стаціонару цієї лікарні і також пошкоджені комунікації цієї будівлі. Тобто після цього обстрілу фактично будівля не опалювалась, оскільки відбулася розгерметизація системи опалення лікарні. Танковий постріл, вчинений військовослужбовцями Російської Федерації, прийшовся якраз в районі 2-го поверху будівлі стаціонару лікарні, де розташоване пологове відділення цієї лікарні. Слава Богу, що не постраждала жодна особа. Там були пацієнти, там були медперсонал, і за свідченнями всіх допитаних свідків і представників лікарні, вони повідомляли, що жодного військовослужбовця Збройних сил України або ж якогось комбатанта, присутність якого б давала якусь підставу застосувати зброю стосовно медичного закладу, лікарні, що прямо заборонено конвенціями, у росіян не було. Було проведено огляд танку, який Збройні сили Російської Федерації залишили неподалік від лікарні. У вказаному танку було знайдені документи щодо складу екіпажу танка, а також особисті військово-облікові документи командира танку. І таким чином були встановлення тих осіб, які здійснювали обстріл лікарні. 2 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації визнано винним у вчиненні злочину порушення законів і звичаїв війни. Їм призначено покарання у вигляді 11 років позбавлення волі кожному. Як я потрапив в полон, це було, якщо я не помиляюсь, 13 або 14 березня. Ми разом з моїми сусідами прогулювалися тут за цим приміщенням є залізничні колії, і ми там прогулювалися, шукали бензин. Ось. І, виходить, почули на щирій українській мові, як нам хтось кликав: хлопці, йдіть сюди, ми свої. І ми думали, що це нарешті прийшли наші хлопці Збройних сил України. Коли ми виходили за дерев, то побачили, що це солдати Російської Федерації. Тобто вони взяли нас під мушками, під приціл положили обличчям в підлогу, перевірили наявність, щоб у нас було в карманах, і далі під конвоєм провели сюди. Ось. Тут нас посадили, 4 чоловіки посадили в рядочок, ось, і постійно нас стиснули тим, що ми якісь там агенти, наводчики, що ми прийшли наводити на них якісь ракети, на що ми казали, що ми прості цивільні люди, тобто, і ми тут я отримав, вдарили мені палкою по правій нозі, і моєму приятелю, з яким я ходив, також прилетіло і по нозі, і в обличчя раз. Ось нас повели сюди, виходить. Тільки мене завели, виходить, ось сюди за угол. Я отримав удар під дих, і над моєю головою пролунав одиночний постріл. Далі звідсіля мене провели туди.
Поки це все відбувалося, всю дорогу на мене було здійснено психологічний тиск словами, що я наводчик, що я такий пересякий, що мене зараз завалять, там уб'ють, розстріляють. Далі мене першого привели сюди, виходить, мене зв'язали руки, ноги і шапку скотчем замотали на голові. І ось чуть згодом привели ще 3 хлопців, що були зі мною, і ось до ранку ми були тут. І далі нас привели ось сюди до підвалу, тут ми знаходились деякий час, тоді тут було темно, освітлення не було. Потім прийшов військовослужбовець Російської Федерації і сказав, що ми вдвоєм з моїм товаришем, з яким нас взяли в полон, щоб ми збирались, нас відвозили в друге місце. 2 залишились тут, а нас відвезли звідсіля на ЖД вокзал в Тростянці. Далі було дуже багато людей. Дуже багато людей, я так розумію, бо в сам вокзал ми влітали, бо ми якраз, коли нас везли, попали під обстріл. І в вокзал ми вже влітали, виходить, ми бігли, і ми вже шапки були в нас зняті, тобто я бачив своїми очима, як ми заходили в вокзал через вікно, то там, я так розумію, що люди, які стояли там на колінах, це все були цивільні люди. І їх було, порядка, думаю, людей, може, 20-30. ЖД вокзала нас перевезли в Боромлю, і з Боромлі вивезли назад в Тростянець. Ось, то коли мене відпустили з полону, то відпустили, виходить, одного мене з цих 4, кого ізначально взяли. Тому що як один із нас був представником влади. Він замглави Охтирської районної ради, і я так розумію, що на цьому фоні його затримали. Вони знали мою посаду і вирішили, що треба мене в такому разі обміняти на трупи росіян, які були знищені під Охтиркою. Якщо договоришся, щоб тебе поміняли, ми тебе поміняємо на трупи. Заходи їхні, я розумію, так, по стилю розмови і по манері самої розмови якийсь їхній старший офіцер задає питання, тому що шукав контакти, щоб обміняти мене на трупи. І він йому відповідає, а трупи сожжені, все, трупів нет, він більше не нужен. До цього часу ми з Карпусем їхали от плечом до плеча, нас разом запхали в автобус, ми на підлозі їхали, пара якихось фрази ще перекинулись. І от тут нас уже, коли шикували біля паркану, нас розвели в різні боки, і подальша доля мені на той час його була невідома. В результаті пізніше, як виявилось, його відвезли назад на Тростянець, викинули біля заправки БВС, а нас залишили тут. Як подальша доля складалась людей, які тут залишилися і з якими ви? На наступний день їх також відпустили. І Валеру, виходить, і Сергія Борисовича, і Тараса на наступний день їх повідпускали. Тільки Валеру з Боромлі, це він за мною поїхав звідсіля, а Сергія Борисовича і Тараса відпустили звідсіля, я так розумію. Крім незаконного позбавлення волі і утримання, також до затриманих осіб застосовувалось нелюдське поводження, тобто фізичне насилля, психологічний тиск, а також 2 осіб утримували в нелюдських умовах в даному приміщенні, яке не створено для проживання, перебування людей, там відсутнє опалення, вентиляція, і при тій температурі повітря в березні місяці 2022 року це саме і полягає в тому, що це нелюдське поводження. Встановлено 5 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, причетних до вчинення вказаних кримінальних правопорушень. Наразі їм підготовлено повідомлення про підозру. Вказані військовослужбовці входили до складу 423-го гвардійського полку, який входить до складу 1-ї танкової армії Збройних сил Російської Федерації. Підозри росіянам оголошено за утримання чоловіків у підвалі елеватора у Тростянці. Але ж їх також утримували на вокзалі, а також на території підприємства в іншому селі. По цих епізодах слідство поки що на початкових етапах. І коли привезли сюди, ми тут вже нічого не бачили. Ми не знали, що ми в Боромлі, ми просто орієнтувались по часу, який їхали в той чи інший бік. Приїхали ми сюди, нас витягли з автобуса і пошикували біля паркану. Ну, як, поставили навколішки біля паркану, тикали періодично автоматом в спину. Ці якраз грати, вони лежали внизу. Тобто ми по ним заходили, вони перевернуті цією стороною, підводять до гратів, і по цим гратам мене запхали всередину. Всередині знаходяться пенопласт,
і знаходиться картон. Тут знаходився староста Вінниченка. Тут уже знаходилося, ну, здається, 7 чоловік. Тут, у цій будочці? Да. Це пізніше, коли нас привезли вже на наступну точку, ми зрозуміли, скільки нас було. Нас було спочатку 7, потім додали ще 2, було 9. В межах ПМК була їхня, ну не знаю як, не то катівня, не то розвідники стояли, якісь ФСБ ми стояли. Він там туди людей звозили з усього регіону, там вагончик був, підвал, там питали їх. Тут ми знаходились, відповідно, 14 березня вечір, нічний час. Температура тоді була близько мінус, ну, більше, ніж мінус 10 градусів, десь мінус 13, мінус 14 було. Відповідно, вагончик з того часу жодним чином якісно не змінився. Так само відкрите вікно з гратами, і сам він металевий, він промерзає повністю. Окрім того, було заборонено рухатись. Декілька разів до дверей підходили, нам казали, що нікому не рухатись, бо ми гранату вам в окно вкинемо і все закінчиться одразу. Тобто, тут ми, ну, скільки, оцю ніч пробули, і така доволі тяжка. Того часу, як ми лежали перший день на елеваторі, вони мені дуже сильно затягли наручники, у мене вже руки опухли. Часу ця рука була з цього боку повністю продавлена майже до кістки. Тут ми провели всю ніч і половину наступного дня, мабуть. Після цього нас запхали в БТР. Так плотно. Тобто в БТРі ж напроти сидіння знаходяться, нас на сидіння, на руки когось посадили, ще поклали на руки, на підлогу посадили, зверху кинули. Тобто вони пхали, трамбуючи, ну, скільки влізе. І десь близько 3-3,5 годин нас везли ще звідси, як я розумію, на територію вже Росії. Нас завезли кудись вглиб своєї території. Там, я так розумію, були люди, які ще на цій війні не були, то там вони такі, ну, трошки простіший режим був. Приміщення рядом з яким ремонтним цехом їхньої бронетехніки, ймовірно, тому що вони постійно там були удари кувалд, болгарки пиляли. З тої розмови, коли нас везли, вони ж в цій броні мінялись місцями, в голові колони. Ми зрозуміли, що вони кожного дня караваном, колоною кудись ідуть і звідкись повертаються кожного дня. І такою самою колоною нас і повернули. Знову ж до цього ж вагончика. Нас повернули 4. Мене, Яроша, Сему і ще одного хлопця на ім'я Вася. 3 чоловік вони забрали. 2 молодих хлопців, що з телефоні знайшли, Охріменко і Мельник, це боромляни. А одного мого старосту із села Гребениківки також забрали в Росію. Червоний Хрест підтвердив списки, що вони є. По останніх даних у Білгороді, десь у колонії сидять. Це вже майже 2 роки. Шел я к зятю, вот по дороге шел сюда. Шел через мост. Они из-под моста выскочили, стрельнули, положили меня на землю. Ложись, сказали, кричали. Не стой туда, ложись и все. Подошли, подвели меня к этому столбу, обыскали меня. Кто шел, куда идет, я объяснил, рассказал все. И они меня повели в полицию. Там в полиции 2 было. То есть они все казали, мы ДНР, мы ЛНР, мы ДНР, мы оттуда таке-сяке там. То. Потом они меня там вообще раздели, сняли с меня цепочку серебряную, тут денег трошки в кармане было, документы забрали, паспорт, военный билет, там все, что было. Пару раз там ударили, связали руки мне, связали руки не мне, стяжкой. Здесь стяжкой связали руки мне, натянули шапку вот так. И скотчем обмотали. И посадили в подвал. Завели в подвал, посадили в полиции, кто там сидел я. Ну а утром уже приехали якось машины, они меня забрали и повезли на вокзал. Били на вокзале. Там уже били, конкретно били так, что задницу прострелили, 3 ребра поломанные было, голова пробита была. Там били, допрашивали, спрашивали. Телефони, адреса атовців спрашивали, партизан, які партизани, казали, що я командир партизан, коротше, несли. То я координатор, тут їм хожу, цілі роздаю якісь там, таке. Коротше, все в кучу, так каша. Возле уха стреляли, били. По коленям били, отбили, что я не мог ходить, я уже не ходил. Так по коленям, не знаю чем.
чи прикладами, чи не знаю, чим вони А там. чого не знаєте? Ви не бачили? Я ж не видел, была шапка все время вот так. Вот все время вот так была шапка. Завязана. Ну, скотчем сверху еще примотана. Руки связанные. Тащили, бросили, я там здесь, не знаю, в комнату, что-то на куда лежал. Пить не давали, просил воды. Потом вот прибил, они пошли, меня подняли, а я уже не шел, куда я шел. Они меня потащили, опять через окно вытащили, в какую-то машину в кузов погрузили. І повезли, то потім, як вияснилося, що в Боромлі. Одне з основних місць утримання цивільного населення на території міста Тростянець військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації організували саме в будівлі залізничного вокзалу. Це станція Смородина-Тростянець. Саме тут утримувались 10 потерпілих, які проходять по кримінальному провадженню за фактом незаконного позбавлення волі, катування і нелюдського поводження. До потерпілих застосовувалось фізичне насилля. І після затримання на них одягали кайданки або ж іншим чином, скотчем, наприклад, зв'язували руки, надягали шапки на очі, натягували так, щоб вони не могли бачити. І їх везли на територію вокзалу, де поміщали у приміщення, спеціальні ці приміщення, спеціальне обладнання для утримання цивільного населення затриманого. Там їх били, погрожували вбивством. Людей тижнями утримували у цих приміщеннях саме залізничного вокзалу. Вже ідентифіковано 2 військовослужбовців, в тому числі один із них командного складу. І робота щодо ідентифікації і встановлення осіб, які вчинили ці воєнні злочини, вона продовжується. Всі, хто вчинив воєнні злочини, вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Меня с вокзала пусток привезли сюда, вот в этот вагончик. Знал это место с вида с окна вагончика. Я видел, уже я был, руки мне развязали здесь. Вот здесь был столик еще и лавочка. Вот тут были, вот на этом месте. Вот тут. Ну, убрали, че, не знаю, что. Це бачок, ходили мы туалет, до туалета. В вагончике он стоял. Це бачок. Це я помню точно, це я видел. Вот здесь я на пенопласте лежал. Вот с окна мне видно было очень хорошо палатку, дом было видно хорошо, вот тут вот видно. Где? Вот здесь они меня тримали 2 суток. Вот такой тушенкой они годували. Говядина по-русски написано. Говядина. Вона же ж не говядина, же ж Яловичина. яловичина. Вот она, вот под нами, вот она беда, вот. У кого с новой руки связанные были, ба? Вытащили меня, вывели, опять давай меня здесь допрашивать. Сказал, что вот телефон с тобой привезли. Вот тут координаты, якісь тут цели наши, где наши стоят там вот. А я ему говорю, ну, и глаза же не открывает. Я не вижу никакого телефона, ничего. Ты видел, как меня привезли сюда? Если бы у меня был телефон с такими координатами, я бы вообще доехал бы сюда к тебе. Они меня там кончили, здесь я там валялся бы вверху, да и все дела. Били всюди, починаючи з того, що коли нас привезли, тут поставили до паркану, вони ж одразу підходять, кулаком в спину хлоп там. Ну, це для того, щоб ти поняв, у нас тут рядом овраг є, ми зараз тебе розстріляємо. Ну, мене розстрілювати обіцяли 5 разів. Останній раз найбільш реалістично, тому що ми стояли, з-під шапки було видно лід, і по льоду були такі струмочки крові. Тобто, і постріл здійснили біля голови, а це не зовсім зрозуміло. Стріляють, начебто по звукам, нас йшло 4, потім ми почули нас 2 постріли і нас 2 вкинули в машину. Чи вони ведли, може, нас 2 імітували потім розстріл, я цього не знаю. Бачив, убитий чоловік був потім вже коло цього вагончика, був Тростянецький,
З Бобрика був один. Тільки звільнили, я тоді зразу ж і знайшов оцього Проневича, що лежав коло телевежі. Хлопця одного вбили, в районі ПМК також із Сум йшов до матері там за 20 кілометрів. Убили молодого чоловіка, років 32. Теж я ховав його, тому що потім знайшлась мати, все таке. Його там щось якась була татуїровки на собі. Ото ви не побачили, думали, що не знаю, що там було, убитий був голову з пістолета. А 13 березня на елеваторі, відповідно, що вбили, наскільки я розумію, Вікторію Іванову. Її затримали і невідомо, з яких обставин вони її затримували, це ще слідство має встановити. І, відповідно, убили, тіло знайшли на території елеватора через деякий час, мабуть, через 2 місяці, здається, після звільнення Тростянця. Ми не знали, нам це стало відомо, що її тіло знайшли на елеваторі, а зникла вона 13 березня, тоді ж, коли нас затримували. Вагончик ось пройшло, скільки вже, 2 роки, да? Відкриваємо вагончик, в ньому всі речі знаходяться на тих самих місцях. Жодні речові докази не вилучені. Нічого тут не відбувалося. Знаходиться на тому ж самому місці пляшки з водою, знаходиться банка з тушонкою. Якщо взяти цю пляшку, я думаю, що це російська буде. Так, це стандартна, яку їх комплектували. Вода Сінєжська, вона там ще залишилася. На елеваторі все це було у якості речових доказів вилучено. Там це ДБР працювало, Краматорське. 25 квітня проведені були всі необхідні судово-медичні експертизи. Оце основа документування. Після цього справу передали з Краматорського ДБР до СБУ, де вона довгий час лежала. Взагалі жодних слідчих дій не відбувалося. Після того, через тривалий час, змінився слідчий, який цим зараз займається, і він якимось чином, не знаю, не настільки знаю багато про діяльність СБУ, але він встановив людей, які перебували, російських військових, фактичні їхні ролі, якимось чином він їх знайшов, і в результаті ми провели їх впізнання і впізнали майже всіх, хто знаходився на території елеватору. А тут, насправді, можливо, немає такої зацікавленості ще тому, що ми нікого не впізнаємо. Нас вивантажили з автобуса в шапці натягнутій нижче носа і наглухо замотували скотчем. У меня уже сошло, уже не видно почти тут на руках. То еще было люди фоткали, но уже сошло, нема уже. Так были 2 эти. Все позаживало вже, да? Да, та вроде уже все. Да и морально уже более-менее успокоился. Только все равно обидно, жалко, что не можем их победить. Дякую 93-й бригаді, що вони нас визволили з цього ада, який тут відбувається цілий місяць. Сталася деокупація міста, я був дуже сильно мотивований. І вступив до лав 3-ї окремої штурмової бригади, маю проблеми зі здоров'ям, і зараз звільнений в запас. Насолоджуюсь, так сказати, пенсією, поки є час. Саме страшніша окупація, знаєте, що саме страшніше? Втрачаєш свободу. Оце саме страшніше. Останні питання, там не було світла місяць, не було там їди, хліба. Це все воно важко вже і забулося. А свободу втрачаєш, ти ніхто. Не хочемо більше окупації, будемо дратися до останнього.